Втретє, на фестиваль вуличної їжі до Запоріжжя приїздять учасники зі Львова та столиці. Представляємо реберця. Свої, це є свинина, телятина і баранина. У нас є особливий рецепт, це секрет, який ми не розголошуємо. Тобто це є приготування реберець, які ми маємо свою, так можна сказати, фермерське господарство, де вирощуються в нас там свинки, і ми привозимо своє м'ясо. Запоріжжя виїло всі устриці в нас. Лосось, кальмар. Є постійні, які приходять з року в рік з заходу до заходу, тобто які повертаються. Вперше на цьому фестивалі дуже сподобалось, дуже колоритно, дуже гарно. Взяла собі скуштувати телятину, авокадо, а також, як оце забула називається, ананас. Ананас. Ну, поки мені все сподобається. Ще кукурудза ось у мене така є чарівна, бачите? Жовтенька. Я вважаю, що ціни не відрізняються майже. Я вже не перший раз, вже год п'ятий. Я вже рік п'ятий. У принципі, нічого не змінюється. Взяли шашлик, на мій погляд, смачний. Ну, я б сказала, вище середнього ціна. У нас на фудкорті працює стандартна кількість учасників. Це 45 фудкортів. На жаль, частина учасників закрились через пандемію, через карантин. Вони просто не вижили і змінили рід діяльності. Ми дотримуємося всіх карантинних обмежень. Тобто учасники те, що потребує від нас МОЗ, вони працюють за цими рекомендаціями. Фестиваль я роблю повністю за свої кошти – 6 років. І в мене немає тут жодної бюджетної гривні. Завершився пікнік на Райдузі чемпіонатом Європи з богатирського багатоборства. Змагання відбулися за підтримки спілки вірмен Запорізької області. Участь взяли 4 команди – із Франції, Німеччини, Грузії та України. Сьогодні буду представляти збірну України на даному чемпіонаті Європи. Богатирське багатоборство – дуже гарний вид спорту, він має багато в собі вправ. Насамперед, це бажання себе проявити і показати, на що ми здатні. Буде проходити теж командний чемпіонат Європи з богатирського багатоборства, але в надважкій вазі. Планували участь і подали заявки 5 команд, але, на жаль, в останній момент збірна Данії, їм авіакомпанія відмінила рейс, і вони не змогли приїхати. Змагання будуть проходити у 5 дисциплінах, дуже важкі вправи. Естафети, суперкомбо, всі атлети команди будуть задіяні. По 4 атлета в команді виступає. Переможці отримують кубок, нагороду і звання чемпіонів Європи. За словами віце-президента спілки вірмен Запорізької області Рудольфа Акоп'яна, у результаті 6 турів змагань перемогу здобула збірна України. На другому місці – команда з Грузії, третій – у Франції та на четвертому місці – команда Німеччини. Ольга Іванова, Геннадій Корчененко. Новини на Суспільному. Запоріжжя.